Українські міжнародні та військові експерти по-різному оцінюють виведення російських військ. Одні вважають, що Москві забракло грошей на дві війни. Інші кажуть, що Володимир Путін спробує торгуватися щодо України в обмін на послаблення позицій у Сирії. А ще є думка, що виведення військ із Сирії не пов'язане з Україною, а логічний і вдалий хід російської влади. Є женевські переговори, умовно кажучи, є ситуація, при якій урядові війська, які підтримують Башара Асада, отримали перевагу, фактично, в тому числі завдяки російській підтримці. Опозицію суттєво послабили. ІГІЛ тепер стане проблемою вже не стільки російської, як і Туреччини. Для російського споживача інформації теж намальовано гарну картинку. Путін прийшов, зробив свою справу, пішов. Тобто він не ув'язав у конфлікт, як це робив Брежнєв свого часу. Виведення військ із Сирії – це не означає автоматично там посилення якоїсь антиукраїнської діяльності чи посилення загрози щодо України.